Дякую, шановний. Отже, заява про відвід суддів. Генерал-майор Щоголєв Олександр Юрійович, 63-го року народження, який утримується під вартою з 20 серпня 2015 року. Високий суд. Ось же 2 роки я знаходжусь під вартою та маю чудову можливість на собі пересвідчитись у справжньому виборі нинішньої влади, її псевдодемократичних цінностях та у абсолютній нікчемності та невігластві прокурорів і слідчих, які ламають долі тих, хто відкрито не підтримував насильство з боку озброєних хуліганів та безлад у центрі Києва, який учинила політична опозиція і який згодом привів до банального державного перевороту та насильницького захоплення влади. Розуміючи всю відповідальність за своїх підлеглих та за ситуацію в місті Києві, я жодного разу не схибив і мені абсолютно нема за що побоюватись або переживати. Всі мої дії під час так званої революції гідності відповідали діючому законодавству. Всі мої накази були законними та виконувались моїми підлеглими беззаперечно, що свідчить про їх направленість виключно на забезпечення цілей та завдань, які ставляться законом перед регіональним управлінням Служби безпеки України. Після трагічних подій взимку 2014 року я мав безліч можливостей відкрито, не переховуючись, не побоюючись, виїхати за межі України і навіть більше того. Я робив це декілька разів, вільно пересуваючись містами, регіонами України та навіть за кордоном. Навіть коли мені повідомили про підозру 3 березня 2015 року та обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, я мав необмежені можливості покинути територію України. Але не став цього робити, бо я офіцер і був вихований на тих цінностях, які зараз вже мало хто поділяє, а більшість навіть засуджує. А отримана військова освіта не дозволяє мені навіть думати про те, щоб залишити своїх друзів, колег, соратників та бігти невідомо куди, немов якийсь злочинець. Я був впевнений, що якщо Україна в особі її нинішніх очільників проголосила різкий курс на євроцінності, то серед гей-парадів, високих комунальних тарифів, жебрацького способу життя мільйонів українців знайдеться все ж таки місце для справедливого та неупередженого суду, який залишається єдиним місцем, де можливо було хоча б висловити свою позицію та сподіватись, що її почують. Але, на жаль, протягом досудового слідства та протягом судового розгляду мого провадження в суді я маю констатувати той факт, що в Україні геть не залишилось ані правосуддя, ані справедливого і незалежного суду, ані професійних суддів. Моїми захисниками надаються більш ніж переконливі доводи, які свідчать про відсутність обвинувачення, про відсутність обґрунтованих підстав для тримання мене під вартою. Майже кожне судове засідання на стіл суду з боку сторони захисту лягають клопотання, заяви, документи, практика національних судів Європейського суду з прав людини. Я почув безліч виступів своїх захисників та наведених ними прикладів, чому обвинувальний акт у такому вигляді, в якому його надав суду прокурор, не витримує жодної критики, а викладене у ньому суцільна маячня та брехня. Апогеєм безглуздя та цинічного хамства з боку як прокурора, так і влади в цілому став виявлений моїми захисниками факт підроблення обвинувачення. Адвокат Рибін 23 серпня 2017 року заявив відвід прокурору Супруну з підстав того, що останній банально підробив статтю Кримінального кодексу України, за якою намагатиметься доводити в суді мою винуватість. Лише уявіть собі, шановний суд, що одного разу і вам будуть висунуті обвинувачення за статтями, які ви не зможете віднайти в жодному кримінальному кодексу світу. Хіба це не є показовим знущанням з боку трієчника прокурора над професійними суддями? Хіба це не є відкритим тиском на суд? Але, шановний суд, вислухавши заяву захисника про відвід прокурору, розуміючи наявність беззаперечних підстав не лише для відводу прокурора, а й для відмови в розгляді такого ганебного та брудного обвинувального акту, вирішив навіть не розглядати відвід прокурору, зробивши вигляд, що нічого не відбувається, і пославшись на начебто заявлення такого відводу прокурору раніше з боку захисту. Шановний суд,
З тих підстав, з яких захисником Рибіним заявлявся відвід 23 серпня 2017 року, жодного відводу у жодному судовому засіданні прокурору раніше не заявлялося. А це свідчить про обов'язок суду розглянути такий відвід та вмотивовано його задовольнити або відхилити. Але ж з постановленням процесуального рішення, що могло б засвідчити ставлення самого суду до виявленого факту фальсифікації обвинувачення. Однак суд проігнорував вимоги закону до розгляду заяви про відвід, зробив вигляд, що не почув захисника, і всією своєю поведінкою вказав, як захисту, так і мені особисто, що обвинувальний вирок по справі за обвинуваченням мене вже винесений і залишилося лише дочекатися завершення судового розгляду. Суд навіть не збагнув, що захист, заявляючи про відвід прокурора Супруна, намагається врятувати саме честь та авторитет суду, надати можливість суду хоча б запитати у прокурора. А й справді, звідки ви, шановні прокурори, взяли таку редакцію статті, яку захист не може знайти в Кримінальному кодексі? Безумовно, якщо суд дозволяє прокурору брехуну, який підробляє обвинувачення та самотужки пише статті в кримінальний закон, не лише залишитись у кримінальному провадженні для підтримання обвинувачення, а й знаходитись судом в одній залі, то стає зрозумілим, що неупередженість, справедливість, законність такого суду викликає не лише обґрунтовані сумніви, а й цілком природній острах за долю людини, яка перед таким судом постає. Такому суду я не довіряю. Положення статті 75 Кримінального процесуального кодексу України вказують на неможливість для суду брати участь у кримінальному провадженні, якщо існують обставини, які викликають сумнів у його неупередженості. Які обставини можуть більш ніж чітко вказувати на упередженість суду, аніж ті, за яких суд приймає до розгляду обвинувальний акт з підробленим, сфальсифікованим обвинуваченням? З неіснуючою статтею Кримінального кодексу України. А коли захист виявляє таку підробку та вимагає суду бодай відвести зганьбившого себе прокурора, робить вигляд, що так і треба, і продовжує мовчазно вдавати себе, що твориться правосуддя. У будь-якому разі в апеляційному суді чи в суді касаційної інстанції або навіть у Європейському суді з прав людини підроблене обвинувачення, сфальшована та спотворена правова норма, яку на власний розсуд виклав прокурор і на яку він посилається в якості підстави для притягнення мене до відповідальності, буде підставою для відміни обвинувального вироку по цьому провадженню. Моєму виправданню та поновленню моїх прав та мого доброго імені. Я готовий провести хоч 10 років за ґратами, оскільки знаю та повністю впевнений у тому, що кожен день моїх страждань буде підставою для відповідальності кожного, хто своїми брудними руками намагається зламати мою долю, знущається з мене і краде в мене та моєї родини роки життя. І відповідати будете лише по закону. Слово офіцера. На підставі вищевикладеного, керуючись статтями 75-80-82 Кримінального процесуального кодексу України, прошу задовольнити відвід суддів Мартинова Євгена Олександровича, Слободянюка Павла Леонідовича, Трубнікова Андрія Володимировича та визначити у відповідності до статті 35 КПК України новий склад суду для розгляду кримінального провадження. З повагою, Щоголєв Олександр Юрійович. Заяву прочитано захисником Рибіним Валентином Володимировичем. Рибін відповідно підтримує. Захисник Левчук підтримує.